14 червня в Україні роковини трагедії літака Іл-76. Військові летіли на ротацію до Луганського аеропорту, коли російські найманці підбили літак з ракетного комплексу. На борту загинули 40 десантників і 9 членів екіпажу. За 6 років відповідальності за цю трагедію ніхто так і не поніс. У 2017 році Павлоградський міськрайонний суд визнав винним у службовому недбальстві, яке призвело до загибелі військових, генерала Віктора Назарова. Адвокат потерпілих запевняє, про наміри бойовиків збити літак знали, втім жодних дій для попередження трагедії не вчинили. Після вироку генерал Назаров подав апеляцію. Слухання та військові експертизи тривають близько 3 років. Поки не закінчиться апеляційний розгляд справи, рішення суду не набирає чинності. На 16 червня заплановане ще одне апеляційне слухання. Як зазначає адвокат потерпілих, справа вже на фінішній прямій. Генералу Назарову може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі терміном на 7 років. Зараз експерти з'ясували, що саме між діями Назарова і наслідками збиття літака Іл-76 і загибелі 49 військових членів екіпажу є прямий причинний зв'язок. Отже, я вважаю, що 16 червня відбудеться засідання, буде оголошена експертиза, то ми можемо перейти до судових дебатів, а суд може прийняти остаточне рішення по цій справі. У Дніпрі вшанують пам'ять загиблих у літаку Іл-76 14 червня на Алеї Героїв. Зустріч о 19 годині.